Доброго вечора, Євгенія Михайловна. Дякую за можливість спілкуватися і за те, що ви оперативно відгукнулися на наше запрошення. Добрий вечір теж. Я можу сказати, я давно не була у вашій програмі і дуже вдячна, на жаль, сьогодні привід для нашої зустрічі не найвеселіший, але ж життя диктує приводи, так би мовити. Угу. З вашого дозволу я спочатку скажу нашим глядачам, можливо, хтось не відслідковував хронології подій, я її трошки нагадаю, якщо десь помилюся, ви поправте. Значить, 2 лютого в Кропивницькому близько 16 години стався вибух багатоповерхівці на Попова. Загинув, на жаль, чоловік досить молодий, має 2 діток. Дівчинка менша зараз ще лікується так в обласній дитячій лікарні, постраждала більше. Допомогла їй врятуватися старша донька, дивовижна, до речі, така юна, і вона зорієнтувалася, що робити. Але при цьому постраждало ще 2 під'їзди мешканців, непридатні квартири до життя в них зараз, так, наскільки тимчасово, я знаю? Так. Тимчасово. Так. І міський голова майже одразу приїхав туди, і я знаю, що він майже кожного дня там буває, ви його супроводжуєте. Тому сьогодні ми сподіваємося почути від вас найоперативніші дані. Отже, станом на зараз, чи всім уже забезпечені люди, чи оця перша хвиля ажіотажу закрита, яка ситуація саме з мешканцями будинку? Дякую. Настю, я хочу вам сказати таку історію, що я не перший раз вже втрапляю, та й місто втрапляє в такі ситуації. Ми пережили смерч, який був в жовтні позаминулого року. Потім у нас був вибух газу на Коваленка рік тому. І ось зараз така трагедія, я вважаю. І я завжди ловлю себе на тому, що я намагаюся дивитися на це не просто там як чиновник, а як журналіст. І, можливо, цим я більше цінніша, мабуть, для вас і для глядачів, тому що якось мені оживає зразу ось ця така, це пристрасть така, чи що, побачити це зовсім іншими очима. І якось розказати про це людям. Тому, дійсно, ми прибули туди одразу десь хвилин за 15-20, і ще полум'я, дотухало полум'я, і це жах. Оце, знаєш, що мене супроводжує завжди в таких випадках? Оце бите скло, оцей скрегіт битого скла під ногами, коли його дуже багато, коли землі не видно, а вже темніло. І оцей крик, розпач, і бите скло, і дуже багато іменесників. Цей раз я побачила дуже багато прокурорських, слідчих, МНС, то як завжди. І коли дивишся на таку історію, люди плачуть, кричать, оці крики, стогін мами, коли ще сина, ще не зрозуміло, що з сином, його тільки ще не діставали з-під тієї плити, це все дуже важко. Дуже важко. І я не тому, що я завжди хочу побачити, така в мене робота. Що робить, як реагує на це міський голова? До його честі, завжди дуже спокійно. Ніколи це немає ні підвищеного тону, це бачила вже і на Балашівці, і на Лелеківці, тому що в мене одразу емоції, у багатьох емоції, а він завжди дуже спокійно, чітко, він слухає, що кажуть МНС, що каже поліція. Усі одразу з'їхалися на об'єкт? Абсолютно, всі з'їхалися, ми вже, знаєш, на жаль, це вже так, що кожен знає, що треба робити. Всі машини мчать туди, ми приїхали туди. А розуміння було про причини, імовірні, того, що ключові трапило? Одразу? Вибух газу. Одразу? Все, одразу. Все. І це для нас є ключовим. Одразу, він на ходу вже приймав ці доповіді від МНС. Поки ми доїхали, то він вже абсолютно перші оці всі, оперативну інформацію, супер оперативну інформацію, просто гарячу, він вже її знав. І він просто стояв і дивився, хто, куди і що робить. І ми повинні були одразу зрозуміти, куди діти людей. Тому що ми бачили, що люди повискакували, хто в чому міг. Діток тих повезли, ми на ходу вирішували, я зв'язувала його з головними лікарями обох лікарень, і дитячої, і дорослої, що треба. Він сказав одразу, якщо треба за щось, там якісь кошти, щось діставати, будь ласка, робіть все, що треба для того, щоб ці діти, маленька, особливо, щоб одразу почали її лікувати. І старшеньку, і цю дитину. Розумієш, тут важливо трошки, оцей розпач, це все емоції, можливо, більше якісь жіночі, а те, що треба робити крок за кроком,
найголовніше це було зрозуміти, як туди зайти будівельникам і оцінити експертам, проєктантам, не лише слідчим МНС, там прокуратури, поліції. Вони туди, це ж не так просто, в той підвал, де провалили, де просіли плити, де зрушилося, це все дуже важко. Тобто те, що зараз візуально бачимо, це ще не повна картина, там руйнація всередині. Практично вже все зрозуміло, практично. Але працюють для того, щоб видати повну кваліфіковану інформацію, тому ми дуже обережно говоримо про ступінь руйнувань. Найголовніше було зрозуміти, ось яким чином зайти туди в підвал, тому що люди, як туди запустити проєктантів, будівельників, експертів, і не дай Господь, щоб щось не трапилося. Це вже були наступні кроки. А перший момент, коли треба було розселяти людей, зрозуміти, скільки їх тих людей, куди їх дівати? Я тобі кажу про оце все були перші години. А, це в перші години перші все години. Вирішилось. Ось одна палатка стоїть МНС, і ось туди вже вони так оглянули. Я знімаю капелюха, там я не знаю, щоб на мені було платок чи що. Просто образно кажу перед нашим начальником управління капітального будівництва. Сергієм Валентиновичем Білоконем. Це будівельник, от знаєш, просто такої формації міцної. Будівельник будівельників. Коли він зібрав, кого міг, ще ж багато і не збереш. Ті, хто потужність мають таку, що вони можуть працювати і технікою, і усім. І от це одна історія. Друга історія – працюють слідчі. А третя – ось цей те, про що кажеш ти. Треба думати, куди їх одразу розселити. А вони всі кричать, вони ніхто нікуди не пішли. Вони не розуміють, що з їхніми квартирами. Відключили все. Газу немає, світла немає, нічого. Стоїть оцей. І вже темно. І вже темно. І навколо купа людей. І кожен щось каже. Кожен про щось, щось наговорює, намотує. Тому одразу, формула ж уже є. Готель «Турист» одразу, якби це в полі зору, одразу ми зв'язалися з ними. Так, безумовно, ти кажеш про те, що холодно, в самому готелі холодно. Кажу, але, бо кажуть так ті, хто одразу, там побували. Одразу ми зв'язалися з, просто одразу, наш відділ надзвичайних запобігання надзвичайним ситуаціям, включили опалення в тих номерах, скільки людей ми зібрали, їх скільки, взагалі ніде немає нікому жити. На той момент було десь 6-7 родин, 6-7 номерів ми зайняли, там включили опалення, там включили бойлери. Тобто, перший дах в перший день, перший, другий, третій дах над головою є. Тут же наше управління торгівлі чекало, розуміють, зв'язуються з торговельними мережами, хто їм одразу привезе поїсти. Угу. До честі АТБ, до честі Файна Маркет. Це не всі магазини, але окремі магазини. Тут же на них вийшли, і вони тут же цього дня і наступні дні. Розуміємо, що одразу на майданчику з'явилось скільки? МНС, будівельники, експерти, самі ж люди, поліція, всі комунальні служби, всі. Тому що, розумієш, коли вилітають всі вікна. Їх же комунікації всі задіяні. Да. Дивіться, ви сказали правильну річ про те, що вже ми маємо досвід такої трагедії, коли ми мали 260 ураган. Будинків, дворів. Тобто є алгоритм дій напрацьований. Є. Це не куди ж ми будемо селити, мабуть, в турист. Ні, тобто у вас є формула, так, за якою вона вже, ви на жаль, ця формула, дієте, відпрацьована. Вона, ця формула вже є. Так, на ранок, ось ми вже коли ось цей вечір, скільки ми там до 10-ї години ми там були десь приблизно на вулиці, і ми теж, я тобі скажу, це не геройство, але ми виїхали, в чому стояли теж. Так само ми поїхали з кабінетів, таким самим чином ми поїхали і на той будинок, і більше ми не з того двору і не виїхали. Тому це треба було все робити паралельно. Ми зрозуміли, Андрій Павлович сказав, на ранок розгортай штаб, тобто виїжджає автобус, прийом заяв, його виїзна приймальня одразу починає працювати, щоб люди, вони за ніч, там крик стоїть неймовірний, за ніч треба розуміти, що в них з собою є. Ніхто ж... Зайти ж не може. Да, зайти. Другий під'їзд точно ні. Перший під'їзд, він був легший для сприйняття спочатку, тому що крайнє крило, якби...
практично нормальне крило, яке сумісне з другим під'їздом. Все одно, якби вони могли там хоча б паспорт взяти, mm-hmm. хоча б щось, їх потихеньку почали пускати. Ми думали, що крайнє крило теж воно буде придатне для життя, і там люди будуть якийсь спокій. Перше, що зробили, дали світло до вечора. Mm-hmm. Це, ну, щоб зайти, взяти гроші, не знаю, ліки, третій, четвертий під'їзд вже взагалі нормальні для життя, там тільки газу не було. Тому важливо було дати світло. Дали світло. Десь уже 10-та година, навіть раніше, світло uh-huh. дали, і слава Богу. Газу немає, працюють, слідчі працюють, і це, ну, це нас, я хочу розповісти вам про те, як уже після перших кількох годин зібралися експерти з будівельниками, з слідчими МНС, слідчі, ну, і прокурорські, uh-huh. і поліцейські. І вони попросили, щоб журналісти гасають, ганяють щось. І я їх розумію, і злюсь на них. Ну, кожен робить свою роботу. Але ж розумію, що кожен робить свою роботу. Скільки сьогодні людей живуть не дома, і де вони живуть? Значить, я так розумію, що турист уже прийшов, ні. Пройшов тиждень уже, якби, коли вже на ранок приїхав Кирило Тимошенко. До речі, він на мене справив дуже позитивне враження. Настільки спокійно, без вичурності, він слухав, він приймав рішення, і він уже їхав з рішенням. Це дійсно, я багатьох високих чиновників на своєму віку бачила. Тому це була дійсно робоча поїздка без всякого там... Угу. Випендрюжу, скажу тобі так. Він працював, він приймав рішення, і це було нормально. Ми вже розуміли, що якась частина житиме людей. Знаєш, ті, хто найбільше мовчали, от мені так дідусь, бабусі, я говорю, ви якось нічого не просите, не кричите. А він мені каже, дітка, це у нас вже друга трагедія. І я починаю розуміти, хто більшість цих людей. Ми з Прип'яті. Угу. Це будинок, в якому отримували квартири чорнобильці. Угу. От таку вони трагедію переживають, деякі родини вдруге пережили. Тому тиждень пройшов, ми зрозуміли, що треба, різні варіанти були, що просто треба людям, у яких родини, у яких діти навчаються в ближніх трьох школах, 18, 31, 35, їм треба просто наняти житло. Угу. Тому що зрозуміли, що... З приватного сектору, так? Приватний фонд? Так, безумовно. Ріелторів залучили? Так. В перші ж дні такі, більш такі, як там сказати, ушлі такі, розворотисті люди, вони одразу наняли собі житло. В кого є більше кошту, більше можливостей є. Я їх одразу запитувала, я їх вивчила всіх за кілька днів. Ми одне одного просто в обличчя добре знали і номери квартир уже повивчали. Угу. Ціна житла там була 4-5 тисяч. 5 тисяч – хороша двокімнатна квартира з усім фаршем, як то кажуть. Ви стрибнула ціна на житло? Скористалися так, цим? Так, на жаль. Тому Андрій Павлович прийняв рішення і каже, цим людям просто треба дати матеріальну допомогу на оренду житла. Всі оці 71 квартира, коли ми зрозуміли, проєктанти сказали, експерти, що треба відселяти. І весь не один... Спочатку була 36 квартир, потім стало 54 квартири, а потім уже 71 квартира, тобто два під'їзди. Треба винаймати житло. І безумовно, коли це почули, коли люди пішли шукати собі житло, люди погодилися на те, що дійсно буде краще, коли вони отримають цю матеріальну допомогу на оренду житла. Експерти сказали, що крайній під'їзд, цей перший, це мабуть до 2 місяців, не менше. Другий під'їзд, він проблемніший. Це до половини року. Резюмую, в готелі сьогодні так. Вже ніхто не живе, люди живуть по квартирах. На вчора ще була одна бабця там, але мені здається, що вона теж мала винайняти собі вже квартиру. Тому ще раз хочу... За гроші, які отримали від міської ради. Значить, пройшла сесія одразу наступного дня, виділили з резервного фонду кошти, пройшло вже 2 засідання виконкому, ми маємо вже... Чітко 50 заяв із 71 квартири, 50 заяв оброблених нашим відділом звернень, які готові отримувати на картки ці кошти. І я думаю, що сьогодні ми говоримо з вами, це сьогодні у нас вівторок, та завтра, післязавтра їм уже кошти підуть.
А наразі коли... вони за свої повинні вини... були повинні винайняти. Ну, дивіться, ми зібрали рієлторів. Андрій Павлович запросив, коли ми зрозуміли, що люди почали нам скаржитися, що підняли дуже ціни. І при тому дайте гроші за перший і за останній, ну, крайній, угу. Як там, да, знаєте, да, оце така історія, місяць. Перший, останній місяць і так далі. Він, і вони прийшли в суботу, багатенько ріелторів прийшли, і він сказав, люди, добрі, давайте от на людській такому горі ми не будемо наживатися, вам це воздасться, зрозуміти нас правильно. Деякі механізми обсудили, обговорили, і я думаю, що якби всі, хто хотів винайняти житло, наняли це житло. Між собою хтось пішов до когось жити, може, до знайомих, вони їм дадуть ці кошти, ми дали матеріальну допомогу. Угу. От. Ті люди будуть, ну, їм буде тепліше на душі, що у них такі гості тепер на там. Тобто ви середню суму якусь визначили, ми тепер середню суму вартості житла. 4 тисячі гривень, так. Угу. І тому 852 тисячі на 71 квартиру виділили, ще й не всі ще й прийшли, так би мовити, подали. Розумієте, кожна квартира вивчається окремо, є дві робочі групи. Одна вивчає оцей соціальний стан, виділення коштів на житло, на оренду. Можливо, там буде ще й такий транш на соціально-побутові якісь умови. Тому що мені доводилося вирішувати ще й таке питання. Діти на дистанційці, комп'ютери всі у дітей вдома. От елементарно, вчителька поставила дитині, а вона вчиться добре. А мама підходить, каже, вона їй двійку, ну, по-нашому, якби двійку поставила. Якось, ну, скажіть, навіть таке доводилося вирішувати, швидко писати. Вчителька читає новини, це дивна якась реакція. Діток, будь ласка, у них немає комп'ютерів. Ми тепер запускаємо ж туди у супроводі працівників МНС. Угу. Вони заходять, якесь майно. Вони вже давно, в суботу, неділю вони забирали своє майно. Будинок ті квартири охороняється, мародерства не буде. В перші дні взагалі 50 правоохоронців його охороняли. Зараз Андрій Павлович розпорядився, ось його вже зробили як будівельну такий майданчик, частину будинку. Угу. Гарним забором його огородили. Там є охорона. Там скрізь ЖЕК щодня там вивішує маячки, навіть у під'їздах. Угу. Треба ж дивитися, рухається він, не рухається. От. Тому там працюють кожного дня експерти-будівельники, там працюють кожного дня працівники МНС, там є поліція, ну і там є самі будівельні бригади, які знайшли ту мужність. Я просто, я розумію, що ти спішиш, поспішаєш, тобі треба хронометраж, але саме оце я ніколи не забуду. От, отут мені журналіст працював, може, навіть більше, ніж хто. Коли сказали всім, вийдіть, будь ласка, всі сторонні, вийдіть. Вони повинні зараз прийняти рішення, їм іти в підвал чи не йти в підвал. Які, що на них чекає? На тих, хто зайде в підвал, щоб прийняти це рішення, як його кріпити, цей будинок, і взагалі здатен він до цього кріплення чи ні? Всіх вигнали. Просто я схитрила, я заховалася за спиною Миронюка, начальника нашого ДСНС. От він всіх виганяв, а я була за його спиною, і я залишилась. Я побачила цих людей. Це навіть була не Балашівка, повір мені, і не Лелеківка. Там все було ясно. Там злітали дахи, їх треба було робити. А тут вони не могли спочатку сказати один одному, да, ми беремо, тому що кожен розумів, він поставив підпис, і він за це відповідає. Навіть один сказав, ну що ви мене примушуєте ставити підпис і їм заходити? Я відповідаю головою. Тоді Райкович сказав, ось я вам кладу свою голову. Прийміть це рішення. Райкович навіть президенту доповів ситуацію з цим будинком. В яку суму обійдеться його реконструкція і що саме Настю, хоче отримати від президента Андрій Павлович? Суму ось цих розрушень ми ще ніхто її ще не знає. Але справа в тому, що ми вже знали, і Райкович це розумів і знав, що ось ця програма термомодернізації, ми готували певну частину, міська рада готувала кількість будинків на термомодернізацію, але вскочити в цей проєкт пріоритетом, розумієш, це у нас дуже багато обласних центрів хочуть це, і не лише обласних центрів хочуть це зробити, і це класна ідея.
Це хороший проєкт, там 3% річних, коли, ну, ми бачимо, у нас є вже кілька санованих шкіл, дуже добре, коли там скорочуються затрати потім на тепло. Це хороша ідея, коли міняються вікна, двері, коли ставиться там локальна котельня. Це класна ідея. Втрапити туди не так легко, коли стоять такі потужні, ну, пілотний проєкт був у Дніпрі. Це красиво, коли зовні будинок дуже гарно міняється, колористика підбирається. Тому, безумовно, коли на конгресі про це Тимошенко Андрій Павлович одразу так закинув цю, що я буду виступати, я проситиму президента, щоб ми тепер теж були в пріоритеті. І йому дали слово, і він попросив. Саме цей один будинок? Ні. Ми подали 45 будинків, але попросили ось цю всю лінійку Попова 24, корпус 1, Попова, і які, Попова 22, які навпроти, тому що повилітали ж віконні рами, скло, скло це нічого, а повилітало ж дуже багато, там вибухом більше десятка будинків зачепило. Тому ось оцей блочок будинків, він буде в пріоритетно теж в цій програмі. І взагалі, ну, якби, як сказав Райкович, от, давайте, щоб Кропивницький, місто в центрі України, було і центром ось цього проєкту. Дивіться, поки відбудуться всі процедури необхідні, поки почнеться ця термомодернізація, тож люди мають вже вікна поставити в свої будинки. Настя, це... ми вже поставили. Одразу, сюди, наступного, да? дня, наступного дня приїхали всі, ну, ми ж, ну, якби в місті, ми навіть будинок цей, що муніципальний, будували, то ми ж розуміємо, ну, що Райкович, який знає, як будувати, він же знає, хто у нас найкраща, одні з найкращих поприїздили, хто ставлять вікна наступного дня. Тобто, які найкращі, які мають хороші потужності. Там не пупки, не компанія, а ті, хто дійсно самі їх виробляють, самі мають потужності, можуть це робити швидко, міряти швидко, робити. І хто може це ще й в борг робити. Розумієш? Тому одразу приїхали хлопці, почали ми впродовж кількох перших днів уже 30 оцих вікон великих і заміряних, і вже стояли, інші забили плівкою, лагодити почали скло, інші жеки привозять. Це за чиї гроші? Міської ради. Міської ради. Міської ради. Допоки працює резервний фонд міської ради, поки працюють потужності міської ради. Що стосується... Знаєш, ще одна, як то кажуть, картинка з виставки. Я подивилася, одразу ж люди, я читаю в мережі, безумовно, дітям почали збирати, тому що їх чекають вартісні операції. Там перші кроки Андрій Павлович оплатив. Я читала, що Кіровоградгаз оплатив лікування. Так, вони, да, вони оплатили теж певну частину коштів для цих дівчаток лікування. Це нормально абсолютно. Я просто подивилася, хто в палатки в нашій, в штабній автобусі, хто з людей, люди почали нести речі. Вони в той магазин, де мама працює, де Аня Дідковська працює теж. І я подивилася, знаєш, от як мені здалося, от, такі люди абсолютно прості. Джипи не під'їжджали, а такі прості люди. Бачу, тато йде з хлопчиком. Їм би і самим ще щось вдіти, а вони вже торби. Ми принесли подушки, ми принесли. Сьогодні є потреба в таких волонтерських силах? Ну, одяг, можливо, посуд, я не знаю, фонд. Що ще. Ні, ми запустили цих людей в свої квартири, вони потихеньку посуд забирають. У нас, ми намагаємося, працюють два соціальних таксі, підвозимо, кого треба відвезти вже на ці найняті квартири, кого до родичів. Працюють у нас, ми максимально намагаємось допомогти. Ну, вони ж не геть там уже не без шматка хліба. У когось там є свої машини, теж вони, де треба було вже меблі з квартир вивезти, працювала наша аварійно-диспетчерська служба, і вантажні машини там забирали меблі теж, відвезли, не кажу куди, щоб ангар закритий, він охороняється, щоб там меблі, все це під розписку, все це на зберігання, тобто ми намагаємося кожен крок, щоб люди бачили. Райкович приїздить туди до них практично щодня о 12-й, але це оці перші 10 днів, це їм треба було, насититися інформацією і переконатися, що їх ніхто не, він сказав, я буду з вами, я вас не покину. Тут важливо їх заспокоїти. Тому що перші дні крик був страшний від усіх. І мох, як гаряче було. Тепер вони всі заспокоїлися, вони розуміють, що крок за кроком робота йде.
коли повернеться цей будинок до свого нормального життя? Воно так, напевно, і буде. Будівельники так і кажуть, що ось цей крайній під'їзд, 2 місяці, і перший під'їзд, перша секція, намагатимуться вже запускати людей туди. Вони вже з підвалу практично вийшли, вони його кріплять дуже потужно. Цим металом я навіть, ну якби, як в моїй уяві, такі гуманітарні, це було, ну так, якось по периметру, а вони такими, знаєш, протитанковими їжаками такими кріплять. І так вони кріпитимуть і квартири. В самому будинку, я тобі ще отакий штрих скажу, ця серія, я вже вивчила, 135-та серія, вона рідко, ну, не дуже вона така розповсюджена, не так багато міст, де її будували. Кажуть, в Кривому Розі там будували, і у нас її будували, оце ж так, для чорнобильців, скажімо так. То ми одразу почали шукати, хто будував, де взяти проекти. Все вже давно цифрували чомусь, починаючи з 2003 року будівельні документи, а цей будинок 86-го року. Уявляєш, що все малюють, ну, понаходили наші, Білокінь понаходив якісь там первинні документи. І нам, ну, приємно, знаєш, коли там Микола Олексійович Сухомлин позвонив Рейковичу, щось там, якусь пораду дав. Микола Іванович Сібірцев зателефонував. Ті, хто будували вони раніше керівники, вони розуміють, що таке бути в такій ситуації. От, ті, хто будували, їх теж дуже мало залишилося таких людей. Це дуже цінно. Наш Микола Миколаївич Кучер, наш керівник будинками, він знайшов, згадав тих дідів, які колись будували таку серію, привів двох. І вони почали, це дуже цінно, вони там розповідали, як воно кріпиться, цей будинок, що підвал, слава Богу, оце одразу, що вони, він монолітний, не бійтеся, тобто там можна, він не розрушився, там можна працювати, я з нього потім потихеньку підніматися, зрозуміли, як я, це Андрій Павлович, коли вже все воно закінчиться, він потім розкаже, але дідам, які живуть в тому будинку, які теж розуміють, що таке будівництво, він їм пояснив, не бійтеся, зробимо ось так, не переживайте, там буде якийсь пінобетон. Все, вони сказали, о, ми тобто зрозуміли. За 2 місяці вже перша секція зможе повернутися додому? Ми думаємо, да, що 2 місяці і перша секція повернеться, а тут, безумовно, треба буде попрацювати більше. Угу. Попрацювати більше. Але те, що будинок прогнозується може... до половини року. До... Ні, він придатний. Буде він придатний. Так, да, слава Богу, він придатний. І тому зроблять все. Уже є. Ми поставили там фліпчарт. Хлопці, ну, будівельники наші намалювали ці конструкції. Хто розуміє, хто не розуміє, підходимо, пояснюємо. Я дуже вдячна, я мушу про це сказати, хай там кажуть, лобіюю там чи ще щось. Мене це обходить абсолютно. Я трень на Балашівці годував усіх тоді, всіх, хто будував і хто не зміг собі спочатку, бо вогню не було зготувати. Я трень і зараз всіх там годує, щодня приїздять, смачний обід приїздить, і всі приходять, всім подобається. Тобто чай, бутерброди, смачна каша – як то кажуть, не порожнє. Чи все нормально, ми їм дуже вдячні. І навіть, я чесно тобі кажу, що навіть Райкович про те якби і забув, що можна ж... Сама Наталя Михайлівна Артеменко мені зателефонувала ввечері то і каже, а чого ви мені нічого не кажете? Людей же треба годувати. І я кажу, да. По тій же схемі, що було. Працюємо за тим же сценарієм, що і Балашівка, Лелеківка. У них є вже відра спеціальні, такі жбани, привозимо. Ну, і так. Є уже розуміння з офіційним висновком, що стало причиною трагедії? Ні, це мають сказати слідчі. Я дуже сподіваюся ось тут і як просто, і як чиновниця, і як журналіст. От я би дуже хотіла, щоб ніхто ніде не схибив по совісті, щоб кожен відпрацював, якби згадав про честь свого мундиру. Дуже би хотілося, тому що зрозуміло, що є 2 ключових слова – вибух газу. Ось так. І то вже мають сказати слідчі, і далі буде. Дякую вам за розмову сьогодні. Будемо чекати на офіційні результати. Так, я теж не люблю, коли
говорять, не маючи ще офіційних висновків. Так, так, в даному випадку треба можемо дуже тільки тонко, те говорити, що знаємо напевно. Матерія, так, да. Так, але так, так, чекаємо результатів висновків, і вам дякую сьогодні за розмову. Якщо дозволите, я хочу подякувати, по-перше, всім нашим колегам, журналістам. Вони були різні, вони добували інформацію по-різному, але я дуже вдячна всім абсолютно нашим каналам, всім нашим соціальним мережам. Пишуть по-різному, розповідають по-різному, але я думаю, що працювали оперативно, і на зовнішній контур працювали оперативно, і всі центральні канали знали. Тому я всім вдячна, всім готові ми допомагати. Хай вибачить, якщо десь було на так, якихось підвищених тонах, але я дуже хочу, щоб і нас зрозуміли. Ситуація нерядова. Да. Ми можемо бути інформаційною платформою для того, аби люди знали, куди приходити, що треба приносити, ну, щоб таким комунікатором, скажімо, для вас і для наших глядачів, читачів. Так. Тому так, це той внесок, який ми можемо зробити. Спасибі.